скінчилися вже свята і поминальні дні, але ж на кладовищах лад нормально не навели. Ми на попередній апаратній нараді давали доручення Прихнічу, щоб він відпрацював саме це питання, підготувався нормально до поминальних днів. Вони працювали, було видно, що відпрацьовано, але дуже багато сміття ще залишилося саме на кладовищі. Тому ви активізуйте цю роботу, поминальні дні скінчилися, але роботу ми там не припиняємо і продовжуємо. І в посиленому режимі, щоб навели лад нормально, щоб це було відпрацьовано.